вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Випуск присвячений справам дітей. Говоримо про ситуацію на Закарпатті та особливості під час воєнного стану з очільницею профільного департаменту Світланою Якімеліною. Вітаю. Доброго дня. Власне, акцент на особливості під час війни. Що маємо зі статистикою? Чи більше всиновлюють дітей, чи менше на Закарпатті? Ну, перш ніж говорити про те, чи більше влаштовує дітей у сім'ю, варто зазначити, що, на жаль, збільшується кількість дітей в Закарпатській області, які потребують влаштування в сім'ю. І ця динаміка якраз почалася з початком військових дій, повномасштабного вторгнення. У нас майже на 100 дітей збільшилася кількість статусних дітей, тобто дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо говорити щодо усиновлення, то і кількість дітей всиновлених у нас зростає під час війни. Просіло під час ковіду в той рік, але за період 22, 23, 24 ми зараз бачимо динаміку, у нас відбувається зростання усиновлення. Які форми найбільш популярні? Тобто закарпатські батьки, потенційні батьки, чим більше цікавляться? Чи все ж таки в родину? Чи це якісь організації, будинки дитячого типу? На жаль, створення дитячих будинків сімейного типу, ми спостерігаємо динаміку до зменшення. І цьому є об'єктивні причини. Чому? Все ж таки дитячі будинки сімейного типу, це форма, коли влаштовується сім'я, тобто дитина, родинна група дітей – 5, 6, 7, 8 дітей. І, на жаль, не так багато людей, які готові відразу прийняти таку велику кількість дітей. Тому про розвиток дитячих будинків сімейного типу, на жаль, в період воєнного стану мова не йде. Здебільшого громадяни все ж таки виявляють бажання усиновити дитину або взяти дитину під опіку. Власне, під час мобілізації інтерес до всиновлення дітей зріс, будемо відверто про це говорити. Яка ситуація з цим на Закарпатті? Так, ми теж констатуємо, що збільшилася кількість бажаючих усиновити дитину. Зокрема, якщо у 21-му році, 20-му, 21-му у нас кількість бажаючих усиновити дитину коливалася порядка 45-48 кандидатів-усиновлювачів. Наразі на сьогоднішній день у нас 88 кандидатів-усиновлювачів. Були моменти, коли ця цифра сягала 95-96. Тут теж залежить, знаєте, хтось уже усиновив, хтось знявся з обліку, не проводяться навчання певний період і тому. Але ця цифра значно зросла. І, як ви вже зазначаєте, звичайно, 23 стаття закону про мобілізаційну підготовку по мобілізацію надає можливість людям, які мають на вихованні дитину-сироту, дитину позбавлену батьківського піклування, тобто це опікунам, піклувальникам, батькам-вихователям, прийомним батькам, опікунам не підлягати під мобілізацію. Так. Раніше була така тенденція, що найчастіше всиновлювали дітей маленького віку, тобто до 3-5 років. Чи зараз змінилося щось у цій тенденції саме? Ні, не змінилося. Кардинально не змінилося. Зазначу так, кардинально не змінилося. Зокрема, просто щоб ви розуміли, 88% дітей, які у нас усиновлені, у нас за 8 місяців усиновлено 51 дитина. Так от 88% – це діти, які не досягли 5-річного віку. Натомість діти, які можуть бути усиновлені, 90%, навіть більше, ніж 90% – це діти, які старше 6-річного віку. Тобто ви бачите, що тут є невідповідність між віком, з якого діти, між дітьми, вік яких старше 6 років вони можуть бути усиновлені, натомість по факту люди все ж таки усиновляють малих дітей. Що збільшилося ще під час війни, і теж ми думаємо, що також мотивація було те, що люди хочуть все ж таки, щоб діти були в сім'ї більше, це діти усиновляють більше дітей в родинних стосунках. Тобто не одну дитину, а дві. У нас у цьому році було збільшено кількість дітей, які із сім'ї. 8 дітей у нас за 8 місяців – це з родинних груп.
І чи надається пріоритет, наприклад, щодо усиновлення членам родини? Обов'язково, однозначно. Це надається як при опіці, першочергово. Дивіться, завдання взагалі ідеально для дитини – це зберегти дитину в родині. І незалежно, в який це період, і політика держави має бути побудована на тому, щоб зберегти біологічну родину, щоб не допустити, щоб дитина вийшла за межі своєї сім'ї. Кошти потрібно спрямовувати і зусилля соціальних працівників, суспільства на те, щоб зберегти, підтримати родину. Особливо, яка родина виховує дітей. Підтримати її, сприяти, хто, особливо зараз, ми відчуваємо демографічний провал. Тому всі зусилля повинні бути побудовані на тому, щоб підтримати людей, родини, які можуть народжувати, сприяти їм всячески, щоб дитина залишалася в родині. Навіть якщо родина попадає в складні життєві обставини, докласти всіх зусиль, щоб вона вийшла з цих складних життєвих обставин, а не щоб ми забирали дитину і позбавляли батьків батьківських прав. Щодо коштів, що держава зараз гарантує саме опікунам, сімейного типу, будинкам і так далі на дитину? Якщо дитина статусно влаштовується в родину, то незалежно, чи це буде опіка, чи це буде прийомна родина, прийомна сім'я, чи дитячий будинок сімейного типу, то держава гарантує щомісячну виплату 2,5 прожиткових мінімум на дитину відповідного віку. Якщо це дитина з інвалідністю, то це буде 3,5 прожиткових мінімуми. Може, якісь ще пільги є житлом, так далі? Я просто вже завершу. Якщо це опіка, то держава не виплачує за послугу цю, тому що передбачається, що ця форма влаштування, вона є сімейна. Тобто це бабусі, дідусі і так далі. Якщо це прийомна родина, прийомна сім'я чи дитячий будинок сімейного типу, то держава виплачує іще цим громадянам грошову винагороду за цю послугу. Так само, як виплачується працівникам, які працюють в інтернатному закладі, заробітна плата, щось схоже виплачується людям, які беруть в родину в таку форму, як прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. Якщо це усиновлення, то не йде щомісячне утримання, але держава виплачує цій родині, як при народженні дитини. Тобто там 41 тисяча гривень, так само, незалежно якого віку дитина буде усиновлена. Чи це буде маленька дитина, чи це буде дитина 15, 16, 17 років, але держава виплачує ці кошти. При усиновленні держава також надає 56 календарних днів для того, щоб одному з батьків, для того, щоб дитина була адаптована після усиновлення. І після усиновлення людина, яка усиновила, жінка, як правило, додається ще 10 календарних днів щомісячної відпустки. А що стосується дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей, то, звичайно, якщо це вони мають статус як багатодітні, особливо якщо це дитячий будинок сімейного типу, то при комунальних послугах там є свої пільги. Якщо в родині більше як 3 дітей, чи це буде опікунська сім'я, чи це буде прийомна, так само йдуть при комунальних послугах, там будуть свої пільги. Ну і зрештою, я вам скажу, що в нас є обласна програма підтримка сімей. Ось, наприклад, при створенні прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу у нас із 24-му році діє програма, що з обласного бюджету виплачується 50 тисяч, якщо створюється одноразова допомога. До речі, ми перші в Україні це запровадили, і по нашому шляху, я знаю, принаймні цікавилися інші області, щоб це запровадити. 50 тисяч виплачувалося при створенні прийомної сім'ї. Якщо це був дитячий будинок сімейного типу, то з обласного бюджету виплачується цій родині 100 тисяч гривень. Ну і наступний крок було те, що патронатна форма, це не обов'язково може бути дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, а може бути дитина, яка сім'я якої опинилася в складних життєвих обставинах. І це, знову ж таки, альтернатива притулкам, інституціям або
центром реабілітації, теж дитина потрапляє в родину до сім'ї патронатного вихователя, і за той момент сім'я якби мала вийти із кризового стану, із складних життєвих обставин. Так само патронатний, при створенні сім'ї патронатного вихователя з обласного бюджету в нашій області виплачується 50 тисяч, тому це суттєва підтримка. Крім того, ми тісно співпрацюємо з багатьма благодійними фондами. І дуже багато сім'ям, які виховують дітей-сиріт, дітей поза батьківського піклування, іде підтримка. Іде підтримка побутовою технікою, іде підтримка десь на оздоровлення, шкільним приладдям. Я вам хочу сказати, що люди дуже багато відгукуються. Це я вже не говорю за сім'ї, які перемістилися. Ви знаєте, що в нас на території області переміщено 8 дитячих будинків сімейного типу і 9 прийомних сімей. Так от якраз зараз ми працюємо два дитячі будинки сімейного типу за підтримки фонду Олени Зеленської. Їм будуються дуже гарні будинки, вони вже будуть тут. І стосовно інших, буквально 13 вересня урядом прийнята постанова саме про виділення коштів на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. І першочергово придбається житло для дитячих будинків сімейного типу, які евакуйовані, тобто які переміщені в зв'язку з воєнними діями. Тому наразі у нас зараз починається робота щодо створення цих комісій, щодо все, що по процедурі, що там положено, для того, щоб за ці кошти, а нам 17 мільйонів для нашої області виділено, щоб придбати декілька приміщень для дитячих будинків сімейного типу переміщених. Я так сподіваюся, що першочергово це будуть дитячі будинки Харківської області, Херсонської області та Дніпропетровської області. Власне, чи є зміни в законодавстві, про які варто знати закарпатцям? Ви маєте на увазі під час воєнних дій при влаштуванні. Ну, варто знати про те, що трошки упрощається процедура для родин, які в родинних стосунках із дитиною, вони можуть взяти дитину під опіку за тих чи інших обставин. В будь-якому випадку дитина повинна мати статус дитини-сирота або позбавлена батьківського піклування. Якщо це в родинних стосунках, то, звичайно, там упрощається процедура по документах. Всі інші в нашій області в обов'язковому порядку люди повинні пройти навчання, яке є необхідною умовою на рівні з тим пакетом документів, які вони подають до служби у справах дітей. Це перша особливість. Друга особливість – це те, що під час воєнних дій заборонено усиновлення дітей іноземними громадянами. І під час воєнних дій мають тільки громадяни України усиновляти. А якщо вони проживають за кордоном? Якщо діти евакуйовані за кордон в складі закладів, то ці діти мають право бути як влаштовані, мають право бути усиновлені. Тоді там, звичайно, люди подають документи, в будь-якому випадку документи не відміняються. Єдине, що по процедурі встановлюється контакт встановлюється через онлайн. Але наступним кроком все рівно ніхто не відміняє про те, що потрібно відвідати і встановити контакти офлайн. Тобто живий контакт має бути із дитиною одного з подружжя, кому дозволено перетин кордону в зв'язку з воєнними діями. І потім ця дитина може бути повернута, встановлюється тимчасова опіка до 3 місяців. Дитина повертається на територію України і за цей період починається вже слідуюча процедура усиновлення, але дитина вже знаходиться ось тут. Ось такий момент, хоча по правді скажу, що жодна сім'я закарпатців не скористалася цим. У нас не так багато дітей вивезено за кордон, як в інших областях. І закарпатці звертаються, як правило, звертаються сюди. До нас звертаються також люди з інших областей, а оскільки ми найзахідніша область, то, звичайно, в іншій області, щоб ставати на облік, ніхто з наших громадян не стає. Чи усиновляють дітей з інших областей? Є такі випадки, вони одиночні, але так само є випадки, коли громадяни з інших областей усиновляють наших дітей. Яка ще особливість? Це те, що діти, які переміщені на територію нашої області, теж мають право бути усиновлені тут. Зокрема, у нас переміщені діти з іншої області. Тут є декілька закладів на території
історії нашої області. І ось у нас в цьому році 8 дітей з інших областей, наш судами Закарпатської області, були прийняті рішення про їх усиновлення. В минулому році таких дітей було 11. Ну і ще яка особливість – це те, що наразі, після того, як громадяни здали документи, пройшли навчання, отримали висновок, що вони можуть бути кандидатами в усиновлювачі, їм присвоєний номер, вони стоять в черзі. Як тільки вони поступають на рівень, як тільки дитина поступає на регіональний рівень, про кожну таку дитину ми інформуємо кожного кандидата в усиновителі. Якщо раніше ми в залежності від того, скільки дітей хотіли громадяни усиновити, чи одну дитину, чи дві, і коли з'являлася одна дитина, ми інформували виключно тільки тих громадян, які хотіли усиновити одну дитину. Якщо з'являлася родинна група з двох дітей, ми повідомляли тільки тих громадян, які хочуть усиновити двох дітей. І то в порядку черговості. Інформувалася одна сім'я, очікувалася відповідь від них. Якщо негативна, тоді йшли, наступну інформували і в такий. Зараз система змінилася наступним чином. Як тільки виходить дитина на регіональний рівень, в цей же день ми інформуємо всіх, незалежно від всіх 88 осіб, які стоять на регіональному обліку, один і той же день ми інформуємо про кожну дитину. Чи це одна дитина, чи їх в родині дві, чи три, чи чотири. І від того, хто зголоситься, яка кількість зголоситься, вибудовується черга, коли вони були взяті на електронний облік. Ми це прослідковуємо, коли вони були взяті. І наступний крок, звичайно, перевіряється, чи є у них житлова площа, що може, наприклад, люди подавали, що хочуть усиновити одну дитину, але в них житлової площі 120-130 квадратних метрів. То вони побачили двоїх-троїх дітей і виявили бажання, хоча в їхній першочерговій заяві була тільки одна дитина. Перевіряється, якщо житлова площа дозволяє, якщо доход в сім'ї такий, що теж дозволяє отримувати дітей, то ці громадяни мають шанс, мають право і шанс про те, щоб усиновити цю родину. Тобто говоримо про переваги. От кому найбільше такі переваги зараховуються? Чи це все ж таки сім'я повноцінна, подружжя? Чи це мама окремо може бути? Чи навіть чоловік? Як у нас на Закарпатті найбільше тенденції? Чи робиться акцент, наприклад, на дохід родини? Чи на квадратні метри? Тобто що в пріоритеті дає більшу таку позицію, перевагу у всиновленні? Дивіться, є певні вимоги, які мають бути забезпечені. І тут не може бути перевага на цьому. Вони або є, або немає. Якщо подружжя живе в однокімнатній квартирі, вони хочуть усиновити двоїх дітей, то, звичайно, вони не будуть мати таку перевагу, як живе подружжя. І у них недостатня квадратура, скажімо, вони просто не орган опіки піклування не прийме ці документи і скаже, що це замало для того, щоб дитина була туди влаштована. Тому що вимога є про те, що в дитини має бути свій простір і умови, куди ми дитину влаштовуємо. Чи це подружжя, чи це одинокі, знову ж таки, законодавство нас не обмежує. Говорить, що це може бути як подружжя, так може бути і одинокі. Тому у нас, звичайно, по статистиці, з 88 кандидатів, 70 – це подружні пари. І 18 – це особи, чи це може бути вдова або вдівець, це може бути незаміжня взагалі особа або незаміжні. У нас є батько-вихователь, наприклад, у Тячівському районі. Він створив дитячий будинок сімейного типу. Він один, не одружений. У нас нещодавно в місті Мукачеві прийомна сім'я створена, теж чоловік не одружений. Він давно займається, підтримує цю родинну групу дітей. Зараз у нього одна дитина. Розглядаються варіанти, можливо, до влаштування з цієї родинної групи ще дітей. Тому ми не можемо сказати, що це перевага. Якщо документи дозволяють влаштувати, значить влаштовується, дивляться на черговість. Тому що якби, наприклад, от, якщо двоє людей хочуть усиновити і хоче усиновити одна жінка, не може бути в цьому, законодавство нам не говорить, що двоє мають більшу
переваг. Гіпотетично, звичайно, краще для дитини, коли є і мама, і тато. Але єдине, що в нас заборонено, це влаштування до одностатевого подарунку. Оце заборонено, і тут немає довод переваги. А так на метри квадратні не дивляться, якщо їх достатньо. Ось, наприклад, знову ж таки, якщо це буде одинока особа, і вона має достатню кількість для того, щоб була влаштована одна дитина, і є подружня пара, у якої в три рази більша квадратура, то буде братися до уваги, хто з них скоріше став на чергу. Ось оце буде братися до уваги, в цьому буде перевага. Ну і це фактично справедливість, тому що мусить бути дотримана черговість. Вам, як фахівцю, власне, які би хотілося побажання, можливо, на перспективу для тих батьків, які стають на цей шлях? Ну, мені взагалі, як фахівцю, хотілося б, щоб кожна дитина зростала в біологічній родині. Бо, повірте, звичайно, є такі люди, в яких немає дітей, і це теж ми робимо і цих людей щасливими, і дітей щасливими. Всі разом це от. Але в будь-якому випадку немає нічого кращого, ніж зростання дитини в своїй біологічній родині. Ви бачите безліч телевізійних передач. Кожен із нас, ось коли нас залишається на одиниці з собою, ми все рівно глибоко в собі копаємося, звідки ми, хто наші батьки, які наші батьки. І кожен з нас, повірте, хотів би, що моя мама найкраща, мій тато найкраща, ми домальовуємо їм найкращі. Тому від того, в якій сім'ї виховувалася дитина, це дуже багато впливає потім на майбутнє, наскільки ця дитина буде щирою, наскільки відкритою, наскільки вона безпечно сприймає світ. Це все закладається реально в дитинстві. І добре, якщо потім виникають інші люди, можливо, не з біологічної родини, але з великим відкритим серцем і допомагають дитині відмотати той негатив і дивитися на світ іншими очима, а не з підозрою або ще якісь. Для тих людей, які прийняли рішення, що вони хотіли прийняти дитину в родину, звичайно, я б побажала, щоб перший раз, коли вони стикаються і чують, ой, та це важко, це треба стільки чекати. Знаєте, хто стукає до того, обов'язково відкривається. І ще немає дітей, от, щоб не було це очікування, в родину прийде дитина, і ось у нас не було дітей, це цього, чого нам не вистачало. Буде дитина, і вже все станеться. Ні, дитина приносить в родину і щастя, і сльози, і розчарування. Але зрештою, як і кожен наш день, який наповнений різними емоціями, різними почуттями. Я їм бажаю, щоб цю процедуру усиновлення вони пройшли якомога з позитивнішими емоціями. І дійсно знайшли, дочекалися ту дитину, яка предназначена їм. Що ж, дякуємо вам за вашу відповідальну і таку потрібну роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть сім'ї та родинне тепло.